Щодня бігаєте з кімнати у кімнату, прибираючи квартиру. А як вам ідея бігати та збирати сміття на вулиці або у лісі? Це, між іншим, сучасний спортивно-екологічний рух «плогінг». Термін походить від поєднання двох шведських слів «плока» і «джога», що означає «збирати» та «бігти». Спробувати плогінг на собі нам допоможе Сергій Прискорник. Тричі на тиждень о 5-й ранку чоловік виходить з дому, біжить до лісу поряд і там збирає сміття. За весь період, який я займаюся плогінгом, а це вже третій рік пішов, я зібрав понад 2 тонни сміття. Тон мусора. Коли пробіжка завершена і є там 1, 2 чи 3 пакети сміття, куди його далі у цій місцевості? Мої пробіжки побудовані так, що у мене вже є своя тактика. Тут немає сміттєвих контейнерів, тут приватний сектор, до якого приїздить сміттєвоз і забирає сміття. Який приїжджає мусоровоз і забирає мусор. В основному збираю пластик. Переважно збираю пластик, поліетилен, папір, не беру розбиту тару. Намагаюся не збирати медикаменти, шприци, важке щось, метал якийсь. Тяжеле щось, метал якийсь. Знайомі та друзі називають Сергія «біжуча борода». Я люблю біг максимально. І усюди на змаганнях, коли мене підтримують, біжи борода. Зараз навіть багато хто не знає, як мене звуть. Під час плогінгу енергії витрачається більше, ніж за звичайного бігу. Тут більше рухаєшся, нахиляєшся, пакет несеш зі сміттям. Ще плюс пакет несеш з мусором. За півгодини ми подолали майже 5 кілометрів. Назбирали стільки ж кілограмів сміття. Мій пакет вдвічі менше, ніж у досвідченого блогера, але тепер точно знаю, як можу допомогти природі. Після пробіжки – селфі із гордо зібраним сміттям.